Сьогодні в країні триває процес внесення змін до законодавства, щоб зробити приватизацію прозорою та успішною. Місто Новоград-Волинський бачило кричущі приклади приватизації за старими схемами. Концернний завод, пивзавод, м'ясокомбінат та інші. Коли підприємства перейшли за безцінь в приватні руки і порізані на метал або поступово занепадають. З метою уникнення таких випадків 30 серпня до нашого міста завітали голова Фонду держмайна України Дмитро Сенниченко та народний депутат України Дмитро Костюк. Мета візиту – вивчення досвіду успішної приватизації в Житомирській області і в Новограді-Волинському, зокрема. План роботи передбачав відвідання кондитерської фабрики «Жако» та швейної фабрики «Леся». Ну, для нас дуже важливо бачити об'єкти саме успішної приватизації, тому що сьогодні в суспільстві приватизація досі має негативну конотацію. Хоча ми зараз бачимо працююче реальне підприємство, яке працевлаштовує 430 людей з Новоград-Волинського та навколишніх територій. Хоча до того, як він був приватизований, в державній власності знаходилась просто гола пуста коробка 25 років, колишній радянський недобудований хлібзавод, і які наші місцеві депутати і тодішні депутати Верховної Ради не хотіли приватизувати і відмовлялися приватизувати. Хоча насправді приватизація – це можливість вдихнути нове життя в об'єкт. Це можливість створити робочі місця, щоб люди не їхали в Польщу на полуницю, а працювали на гідній роботі в Україні. Приїхали з головою фонду держмайна для того, щоб ознайомитися з прикладами приватизації успішної, яка відбувається в Житомирській області. І дуже добре, що такий проєкт успішної приватизації є у нас на Граді-Волинському, це фабрика «Жако». Так що дивимося, дізнаємося, яким чином проводилась процедура, як інвестор зайшов, як він зараз тут працює, чи ніхто не заважає йому працювати. Я скажу, такі випадки на місцевому рівні були. Мені було цікаво почути, я сподіваюся, з тому розберуся. Тому що от така ситуація на Граді-Волинському специфічно буває, що намагаються якимось чином заважати. Наразі народні депутати в синергії з виконавчою гілкою влади напрацьовують зміни до законодавства, щоб приватизація проходила успішно і неефективне використання державного майна більше не мало місця. Фонд держмайна провів вже більше 2000 аукціонів останні півтора року за абсолютно новими прозорими правилами. Сьогодні у нас в Верховній Раді також зареєстрований законопроект, який дає можливість ще прозоріше, ще ефективніше передавати приватним власникам нестратегічні об'єкти. Якщо раніше була газетка відомості приватизації, де дрібним шрифтом було написано, що і коли буде приватизовано, і вона випускалася накладом 400 екземплярів на всю країну, то тепер є такий маркетплейс, веб-сайт, Privatization.gov.ua, де кожен бажаючий може подивитися, коли і як, і що буде виставлено на аукціон. Також ми не могли не запитати за ті об'єкти в Новограді-Волинському, які внаслідок приватизації просто стали захаращеними територіями. З вашої точки зору, рецепт повернення ось саме тих наших славнозвісних підприємств, які стоять розвалені, м'ясокомбінат, пивзавод, чи реально якось вплинути на людей, які приватизували, щоб там щось робилося? От нереально, на жаль, нереально вплинути. Тобто я вважаю, що, наприклад, мало бути на законодавчому рівні, що от ви приватизовуєте якесь підприємство, ви маєте запустити в роботу там таке підприємство чи іншого формату, але маєте запустити, створити робочі місця. От такі от умови прописувати, і потім, якщо вони не виконуються, повертати його назад, націоналізовувати в приватну, в державну власність. В Україні наразі є 3700 державних підприємств. З них тільки 2300 ще функціонують, але їхні показники діяльності часто незадовільні. Понад 1200 необхідно вже визнати банкрутами та ліквідувати. Більше того, представники делегації зазначають, що найбільший відсоток корупційних вчинків відбувається саме на державних підприємствах. У світі кількість державних підприємств налічує одиниці. Наприклад, в Сполучених Штатах Америки всього 3, в Австрії – 5, в Данії – 11. В Україні зараз ще залишилося 3600 державних підприємств. В Польщі було 8000 державних підприємств, вони залишили 50. Решту виставили на приватизацію, залучили кошти, і тому ми бачимо, на жаль, що багато українців шукають кращої долі за кордоном, безпосередньо в Польщі, шукають собі роботу. Нам теж треба відкритися, запустити в нестратегічні об'єкти український капітал, міжнародний капітал. Підписуйтесь на YouTube-канал Новоград ТВ, слідкуйте за нашими сторінками у соціальних мережах. Ми з вами робимо державу кращою.